Одещина залишається в епіцентрі святкової ракетної атаки. 8 травня ворог випустив по нашому регіону більше десятка крилатих вбивць. 4 з них були знищені системою ППО. На жаль, частина російських подарунків потрапила в об'єкти цивільної та критичної інфраструктури. Вибухи пролунали на узбережжі Одеси та в південній частині регіону, залишивши без світла кілька населених пунктів. Також на півдні фіксувалися перебої з водопостачанням. Внаслідок обстрілів кілька людей були поранені осколками. Російські ракети зруйнували в обласному центрі зони відпочинку на березі Чорного моря. Пожежу, що виникла на місці влучання, ліквідували 4 спеціальні машини та 15 рятувальників. Їм довелося розбирати завали на площі 300 квадратних метрів. Згідно ранкових повідомлень мерії, у результаті обстрілів Одеси 7 травня було пошкоджено 252 квартири. В оперативному командуванні «Південь» попереджають, що загроза нових ракетних ударів залишається високою, тому наступні сирени не варто ігнорувати.